часу свого створення, в серпні 2015 року, Балтська об'єднана територіальна громада невпинно набирає потужностей. За короткий проміжок часу об'єднання зарекомендувало себе як потужний, ініціативний, успішний орган самоврядування. Балтська ОТГ розташована у північній частині Одеської області. Загальна площа громади – 855,79 квадратних кілометрів. В громаді налічується 28 населених пунктів. Чисельність населення громади становить 32 906 осіб, в тому числі в місті Балта – 18 959 осіб. В сільській місцевості проживає 13 947 жителів. Очолює громаду молодий, енергійний міський голова, керівник нової формації Сергій Сергійович Мазур. До старостату громади входять 16 старост. До управлінської команди 63 особи фахівців різного спрямування. У виконавчому комітеті Балтської міської ради 54 особи – керівники, представники громадськості, старости. Завдяки вмілому керівництву, злагодженій дії команди та досягнутим результатам у всіх сферах життєдіяльності Балтська ОТГ заслужила славу зірцево-показової громади. Вивчити передовий досвід Балтської ОТГ, її напрацювання, шляхи долання труднощів та донести інформацію до всіх, хто вже об'єднався чи лише стоїть на порозі об'єднання, приїхали до Балти представники печатних, радіомовних та телевізійних видань Одеси та Одеської області. В цілому, як би ви могли охарактеризувати бюджетну забезпеченість району? Вона стала кращою чи гіршою? Не району, а громади, після того, як відбулося об'єднання? Відповідам в трьох аспектах. Перше. На нові повноваження, які отримала об'єднана громада, це більшість функцій, які перейшли з районної державної адміністрації, як з виконавчого структурного підрозділу державного органу влади на території відповідні Балтського району. Враховуючи, що перейшли повноваження, перейшли ресурси і відповідальність. Ресурси перейшли в першу чергу з державного бюджету у вигляді тих транзитних, освітніх, медичних субвенцій, базових дотацій вирівнювання, які прийшли з державного бюджету вже напряму в об'єднану територіальну громаду. Одна складова. Інша складова – це ПДФО, які отримали об'єднані громади у розмірі 60%, які залишаються тут. По суті, які всі йдуть, 80% яких йде на стабілізацію або вирівнювання основних захищених статей бюджету, заробітна плата, енергоносії і часткового питання розвитку. Третя складова – це, скажімо так, перші додаткові бонуси, які отримали у вигляді інфраструктурної субвенції. В тому році це близько 20 мільйонів, в цьому році це близько 12 мільйонів на соціально-економічний розвиток. Але, окрім відповідальності і ресурсів, і великої кількості об'єктів, які отримала громада, ми отримали в першу чергу можливості заробляти гроші. Це саме та задача, над якою, починаючи з 2014 року, стояв тодішній міністр, сьогодні це прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, передати місцевим органам влади реальні повноваження щодо розвитку території, щоб тут на місці бачили, на що краще асигнувати бюджетні видатки, як краще формувати місцеву фіскальну політику і як розвивати територію. Загалом бюджет збільшився в середньому у 7 разів. Важливий складовий для держави загалом і саме для тих, хто сьогодні все ж таки стоїть на позиції не об'єднання, а займаються демагогією, куди прив'язують етнічний фактор, територіальний фактор, географічний фактор, але самий головний фактор – це небажання йти і змінювати систему. До об'єднання бюджетна система заробляла 17%. Все інше йшло з державного бюджету або з обласного бюджету у вигляді субвенцій, дотацій в рівні. Сьогодні ми заробляємо 38%. Майже на 20% ми почали менше брати в держави, це перший рік, це був 16-й рік, ми почали менше брати в держави для того, щоб розвивати свою територію. Цим самим 20% держава може направляти на ріст заробітних плат, соціальних стандартів, пенсій, питання безпеки, питання війни з Росією і всіх тих інших. Якщо б сьогодні ця система швидше б запрацювала по всій країні, місцеві бюджети мають можливість для свого розвитку, державний бюджет сьогодні формує державну стратегічну політику розвитку всієї нашої території. Все-таки головний ефект від того, що ресурсів стало більше під завдання, чи за рахунок того, що ресурс краще використовується? В першу чергу ефективність використання
використання ресурсу – це вже система менеджменту нашої громади, як ми його формуємо і як ми сьогодні хочемо, щоб люди отримали той результат за ті або відповідні фінансові або не фінансові ресурси. Але сам принцип заключається в тому, що ресурсів стало більше за рахунок перерозподілу бюджетних асигнувань і міжбюджетних відносин бюджету Балтської міської ради з обласним та державним бюджетом. І обласному, і Мінінфраструктури чув про Балтську як, по суті, взірцево-показову громаду. Чи насправді вона є такою, мається на увазі, чи це не той випадок, коли обрали якусь окрему громаду, дали їй більше ресурсів, ніж решті, щоб потім всім показувати, як це може бути добре? Принцип Мінінфраструктури заключається в тому, що є стрімка дорожня карта. Якщо в тому році 159 об'єднаних громад, які були сформовані станом на перше, скажімо так, листопада 15-го року, пішли в вибори, пішли в процес об'єднання, для всіх був однаково розроблений механізм. І був розроблений алгоритм конкурсів, проєктів, всього основного. Хто швидше з цим справився, той швидше отримав цей результат. Основний був принцип, чим більша територія, чим більше, скажімо так, можливість розмаху управління цієї території, більша кількість людей, тим краще цим управляти. Дуже багато моїх колег, як вони робили? Вони навколо міста об'єднували одне село чи два для того, щоб отримати ПДФО, для того, щоб розвивати своє місто. Але прийшло питання фінансувати за рахунок власних бюджетів музичну школу, дитячо-юнацьку спортивну школу, мати кадровий потенціал, не делегувати кошти знову на районний відділ освіти, який буде знову давати всім по чуть-чуть на зарплату і на цьому все завершиться, а реально мати можливість для розвитку. Дуже багато було об'єднано 2-3 сільських територій, які не маючи кадрів і потенціалу, розпочався, скажімо так, 1 січня 2016 року розпочався бюджетний процес. Фінансового управління нема, можливості планування нема, можливості контролю нема. Знову всі кошти передали на район. Район прийняв рішення, кому, що і як хоче, і віддав це все назад. Я вважаю, що Балтська об'єднана територіальна громада в тому форматі, яка вона вже сьогодні склалася, а це ще тільки перший початок еволюції, це не кінець, що місто Балта і 16 бувших сільських рад, 24 населених пункта. Сьогодні це процес уже може бути розширений, буде мати відповідні можливості. Моє особисте бачення, та громада буде спроможна, якщо буде в неї кількість населення більше хоча б 25, ну мінімум хоча б 22-25 тисяч жителів, тоді є можливість далі розуміти, як буде розвиватися територія впродовж там 2-3-5 років. Сьогодні, да, прийняли ряд законів, але два основних базові все ж таки стоять. Один із них – це 4355 про розпорядження землями за межами населеного пункту. Я, коли об'їжджав села спільно з нашими тодішніми головами сільських рад, сьогодні старостами, ми говорили, що ми будемо мати право в селі самі розпоряджатися ставком, посадкою, дорогою, тими землями, які сьогодні ще там є, ці колективні, вони не є розпайовані. Ми будемо спільно завершувати питання до розпайовки. Але тут уже державна складова, яка ці процеси стримує. З іншого боку, сьогодні є ряд сільських територій, я їх не буду озвучувати, на півночі Одеської області, які висловили своє поки що не, скажімо так, офіційне бажання приєднатися до Балтської об'єднаної територіальної громади. Але у нас є своє бачення. Нам необхідно відбудувати ще хоча б рік чітку систему управління, відбудувати систему координат і модель розвитку території, щоб ми розуміли, що буде із селом через 5 років, що буде з інфраструктурою міста через 3-7 років і розуміти, як ці тенденції будуть йти. Тому що трудова міграція, вона не тільки в Балтії, вона по всій країні, коли люди з села їдуть місто, з міста в більше місто, з більшого міста в інше місто, Західна Україна їде вся в Європу, і сьогодні процес відкривається вже безвізового режиму. Це також будуть, скажімо, ну, ще додаткові складності для загальнодержавної політики з точки зору якісних трудових ресурсів. І якщо повернутися назад до наших проблем, то мені здається, що все ж таки та громада, яка сьогодні спільно сформована, це така, ну, основа і початковий процес тої реальної децентралізації влади, яка повинна давати результат людям на місцях. Цікавим для журналістів одеських видань було і питання розподілення коштів Балтській об'єднаній територіальній громаді. В 16-му году принцип был один, в 17-м году этот принцип другой. Принцип 16-го года заключался в том, что все деньги, которые зарабатывают в селе, остаются в селе.
Деньги, которые зарабатываются в городе, остаются в городе. Исходя из этого, основной ресурс был направлен на выравнивание, скажем так, сложных хронических проблем с точки зрения инфраструктуры в каждом населенном пункте. У кого-то школа, у кого-то детский сад, у кого-то канализация, освещение, отсутствие водопровода, проблемы на сельском кладбище, проблема со свалкой, с центральной дорогой или еще чем-то. 17-й год принцип чуть-чуть другой. Каждый начинает отвечать за свою территорию, и там зарабатываются деньги, потому что мы поднимаем каждый год значительно планы бюджета. Те деньги, которые зарабатываются на территории, скажем так, бывшего сельского совета, они все остаются там. Деньги, которые зарабатываются в городе, остаются в городе. В 2016 году у нас было перекрестное финансирование, мы с города добавляли на село. В этом году мы делаем 17 своих внутренних автономных бюджетов, где староста села, директор дома культуры, директор школы, директор садика, органы самоорганизации населения и микрорайоны, которые в селе выбраны взамен бывшим депутатам, которые были, они принимают решение, у нас есть миллион. И у нас есть 5 миллионов, из них на заработную плату, на содержание объектов социальной инфраструктуры необходимо там 3 миллиона, 2 миллиона мы направляем на развитие. Они их расписывают как, что, куда, согласовывают с финансовым управлением и начинают реализовывать те или иные проекты. Есть села, которые мало зарабатывают денег, но если поставить соотношение 15-й год и 16-й год, то есть села, где в 15-м году на развитие села было 50 тысяч гривен, в 16-м году на развитие села за счет денег села стало 300 тысяч. Есть села, в которые на развитие села было 400 тысяч в 15-м году, в 16-м году эта цифра зашла более чем за миллион, в некоторых за 1,5 миллиона. Не считая еще дополнительно тех важных инфраструктурных объектов, которые мы делаем за счет средств государственного бюджета. Это амбулатории сельские, это большие водопроводные сети по селах, это на этот год мы сейчас проектируем там спортивные залы в селах, достройка еще сельских амбулаторий с комнатами, где будут жить сельские врачи. У нас уже в двух селах заканчиваются такие проекты, плюс большие базовые школы. То есть приоритет 2016 года это был благоустройство, образование и медицина. Приоритет 2017 года мы заканчиваем вопросы, связанные с образованием, там, где проекты рассчитаны на 2016-2018 год, заканчиваем вопросы по медицине, это инфраструктура, и продолжаем вопросы благоустройства. По городу это будут в этом году дороги, детские садики, и завершаем вопросы школ и начинаем вопросы спорта. Что касается города, ну не считая, скажем так, порядка сотни проектов, которые есть там локальные. Тротуар, дорога, там участок водопровода, освещение. Кроме того, реально работает порядка 30 программ, которые все имеют деньги для путешествия детей, туризма, олимпиад, конкурсов, обмена опытом, социальных программ, конкурсов микрорайонов, уличных комитетов, председателей микрорайонов, свои мини-проекты и гранды, которые работают на территории села отдельно, на территории города отдельно. Не считая того, что параллельно ведем большие, скажем так, инфраструктурные проекты, связанные с Одесской областью севером. Это дорога Р-75, Балта-Любашовка, то есть Балта-Кривое озеро в Любашовском районе. В этом году мы ее, в принципе, заканчиваем. Ее работа делает служба, но мы, скажем так, есть лобби этого процесса. Сегодня поднятый вопрос, согласованный, идет подготовка к строительству дороги Балта-Кодема. Параллельно с этим идет подготовка Балта-Саврань и Балта-Котовс, дороги и профтехобразование. У нас есть свое профтехобразование, в Кодеме есть свое, в Савране есть свое. Сегодня эти вопросы отдельно прорабатываются. Отдельно, глобально прорабатываются вопросы будущего госпитального округа и реформы первичной системы медицины. Потому что то, что мы сделали у себя в течение 2016 года в системе первого уровня медицины, это есть один из таких важных пилотных проектов. И нам минимум раз в месяц сюда приезжают разные эксперты, группы. Наши люди работают на уровне министерства, сюда приезжают заместители министра. И эту модель они хотят на примере балтской модели реализовать по территории Украины. Мы сегодня готовимся к принятию закона про изменения и про страховую медицину, который уже уряд утвердил, и мы надеемся, что в мае месяце народные депутаты все-таки примут изменения и перейдем на протоколы и на формирование той реальной системы медицины, которая должна начинаться.
Чи не виходить так, що ви фактично дублюєте більшу частину повноважень районної ради і з огляду на це, як вибудовуються у вас стосунки? У нас, в принципі, досить добре відбудовуються стосунки з депутатським корпусом районної ради. Вони моделюють роботу в більшості випадків 9 сільських рад і при цьому не забувають про, скажімо так, моделювання спільної роботи на території громади. З одного боку, з іншого боку, система взагалі державної влади в Одеській області, я вважаю, останній рік, останніх півтора року була розбалансована і знищена. Сьогодні з приходом Максима Володимировича вже як губернатора йде система відбудови вертикалі влади для того, щоб реалізовувати на місцях державну політику, бо нам, ну, в принципі, досить складно. Ніхто особливо там на себе одіяло не перетягує. Але поруч з цим Балта є містом обласного значення. Це один із важливих наших досягнень, які ми отримали нещодавно рішенням в минулому році постанови Верховної Ради України для того, щоб ми могли конкурувати на півночі Одеської області з містом Подільським. Бувшим Котовським, ми це сьогодні не скриваємо. Це міцний економічний центр, це важлива, скажімо так, для країни залізнична станція і для півночі Одеської області. Але пасти задніх я не збираюся. Ми сьогодні готові, хоч ми, скажімо так, молоді, але ставати на ті принципи і показати, що ми можемо не бути не гірші, і ми маємо свої, скажімо так, додаткові плюси для того, щоб розвивати північ Одеської області. І формування тих госпітальних округів, під які ми сьогодні говоримо, ми все ж таки стоїмо на позиції, що це є Балтський район, Кодимський район, Савранський, Ананівський райони, де формуватися повинна система медицини з центром в місті Балта і з, скажімо так, відповідними філіями на півночі Одеської області. Не станеться так, що зайвими стануть як районні ради, так і районні адміністрації. Якщо говорити стратегічно, то є сьогодні дублювання, і про це нещодавно і постійно говорить як віце-прем'єр-міністр пан Зубко, так і говорить Негода Вячеслав Андронович, людина, яка в країні відповідальна за цю реформу. Моє особисте бачення заключається в тому, що є дублювання функцій. Ми сьогодні дублюємо, ми не дублюємо, ми в себе тут, скажімо так, самі розподілили ті функції, які залишаються в районі державній адміністрації, залишаються ті функції, які ми можемо взяти на себе, як місто обласного значення, як об'єднана громада, ми їх взяли, створили відділи, в цьому системі працюємо. Якщо говорити реально і відверто, коли буде закінчиться, я сподіваюся, колись принцип оцей добровольності, і коли закінчиться принцип добровольності і розпочнеться реальна адміністративна територіальна реформа, то функції державної влади повинні бути дійсно представлені префектурами, які будуть чітко реалізовувати і координувати роботу центральних підрозділів виконавчої влади на території кожного населеного пункту або збільшеної території. Сьогодні повинна бути можливість реалізовувати політику місцевого самоврядування, яку ми тут в Балті знаємо значно краще, ніж її бачать в Одесі, чи її бачать в Києві, чи в іншому якомусь там профільному міністерстві. Її нас сьогодні вибрали люди. Я сьогодні готовий брати повну відповідальність за ті процеси, які ми робимо, розповідати, до чого ми йдемо, з чим ми йдемо і за рахунок чого ми йдемо. Якою є перспектива створення громади в межах району чи якихось інших утворень? Тому що зараз виходить так, що та громада з центром, який колись був райцентром, це одна громада. Громада, яка чисто з якихось сіл сформована, це принципово інша громада. Чи не стикаєтесь ви тут з таким самим розбалансом і як з нього маєте виходити? З таким розбалансованістю не зустрічаємося, а загалом по території країни такі проблеми є. Я думаю, вернуся до попередньої відповіді. Необхідно поставити крапку і розуміти, як буде формуватися адміністративно-територіальний устрій. Ну, що ми сьогодні маємо? Сьогодні депутати обласної ради затверджують перспективний план розвитку громади, не тільки в Одеській області, по всій країні, затверджують перспективний план розвитку громади, який в більшості випадків ділять під свої виборчі майбутні округи до Верховної Ради України. Перший етап, другий етап, ті, хто хотять чи не хотять, а в більшості випадків не хотять. Чому? Тому що не знають. І починаються спекуляції. Ну і спекуляції вже вони доходять до того, що здоровий глузд там уходить далеко не на останнє, а на дуже останнє місце. Якщо говорити розумно, то об'єднуватися територія повинна проходити навколо тих більш-менш міцних центрів, які є промислових, економічних, там потенціальних, соціальних чи культурних, і навколо нього повинно об'єднуватися. Так воно є в природі, так його повинно робитися тут. Після першого етапу об'єднання необхідно робити ширший етап об'єднання. А у нас поки що всі граються в демократію, яка не дає стрімких результатів.
Але якщо говорити відверто, то за принципі повних 2 роки реформи, ті результати, які сьогодні отримала країна з точки зору децентралізації і реалізації цієї реформи європейськими країнами, то це досить складний, досить швидкий процес. Сьогодні ми вже маємо майже 500 об'єднаних громад, десь є ЦВК, назначило вибори, десь нема, десь в процесі об'єднання, то це достатньо великий відсоток для країни. Але щоб він був швидше прискорений, так як ці темпи були в 15-16 році, я думаю, ми б зайшли вже далеко за категорію відсотків, там, 12, якщо мені пам'ять не назвати, близько 12%. Я б думаю, ми вже мали більше 30%. Тому що якщо Польща йшла, вони йшли, в принципі, швидко йшли, але ця швидкість займала 20 років. Це був перший етап, потім пішли. В чехів там ще більше. Французи, вони там взагалі це довго. В більшості європейських країн в середньому це було 20-25 років. Ми, якщо ми таким темпом підемо, то я думаю, що за 5 років ми зможемо провести децентралізацію в системі країни, але інше, яке нас спіткало, це війна, це процеси анексії Криму і розбалансованості загальнодержавної політики, де сьогодні потрібно консолідувати ресурси. Розглядається взагалі перспектива створення об'єднаної територіальної громади, що відповідає території всього Балтського району. Формально це можливо? Це можливо, це реально було можливо ще й спочатку, але перше, інші люди не повірили. Були деякі місцеві, скажімо так, політикани, які хотіли своє село і свої землі держати у себе під боком, мати ручного голову сільської ради і казати, отут дерево, отут клуб, отут нельзя, отут можна. А інші в силу того, що не було, скажімо так, міцної команди управління на рівні села, голова сільської ради, депутатський корпус, система освіти, тобто той інтелектуальний потенціал кожної сільської території, там воно і не пішло. І в більшості випадків ніхто не вірив в те, що воно щось може змінитися. Тобто всі думали, що тут там консолідуються ресурси, все. Да, тут консолідовано в першу чергу відповідальність, тут консолідована система управління, тому що якщо б любого сьогодні голову сільської ради провіряло КРУ, чи сьогодні це називається аудиторська служба, так як провіряють будь-який нормальний орган раз в рік, то всі розуміли, що таке відповідальність персональна за бюджетні кошти. Коли по 10 років людей не провіряють, так вони думають, що так все без наказу. Сьогодні я вважаю, що староста в нас взагалі комфортно працювати, тому що у них є 2 рівні відповідальності. Перша – перед людьми, це основна. І друга перед депутатським виконавчим корпусом, що з точки зору якості використання бюджетних ресурсів і контролю за цих використання. А вже спільно старости, керівники освіти, культури, відповідних відділів управління міської ради несуть персональну відповідальність за якість, за процеси, пов'язані із організацією тих або інших робіт. Але сама основна задача старости сьогодні на селі – це людина, яка повинна бути комунікатором і організатором процесів, які сьогодні є. Процеси благоустрою, розвитку, процеси вдосконалення комунікації поміж жителями нашої громади. Чути, що найбільший опір саме цій реформі роблять саме голови сільрад і працівники райрад, які в разі успіху цієї реформи просто втрачають роботу. Чи стикаєтесь ви з цим на теренах Балтського району? Ні одна людина в рамках Балтської об'єднаної територіальної громади, яка готова, вміла і хотіла працювати, не втратила свою роботу. Багато людей змінили свою роботу. В останні там півтора року деякі люди, їх дуже мало, це там їх можна, хай 5 чоловік, вони залишили своє місце роботи в силу повної некомпетенції. Але я говорив і буду говорити. В Балтській міській раді, як в міській раді, працювало 20 чоловік. І людям за вікном, в принципі, все одно, скільки тут робило людей. І в яких кабінетах сиділи все інше. Вони хотіли бачити світ, дорогу. В більшості сільських рад, не тільки в Балтській раді, а взагалі в сільських рад, в середньому. Ми не беремо ті сільські ради, які біля моря, біля Дуная чи біля Дніпра, чи сільська рада, яка має 10 тисяч гектарів землі. Тобто ми беремо стабільні 95% сільських рад, які просто живуть за рахунок того сільського господарства або маленького виробництва, яке є в селі. Так в середньому від 80% це дуже гарно, до 95% це кошти йшли на утримання апарату сільської ради. Я готовий на прикладі Балтської громади говорити. Є села, із 16, в 10 селах 90% йшло на утримання апарату сільської ради. Заробітна плата голови, секретаря, діловода,
землевпорядника і бухгалтера. Де функції всі бухгалтера робив або голова сільської ради, або районне фінансове управління. Ну, тому що вони фізично це не вміли, інші вони навіть не мали відповідного фахового навчання, тому що цю вакансію потрібно заповнити. І все, що село збирало по бюджетному кодексу, ми повинні зробити заробітну плату, потім забезпечити дитячий садок і все, що там залишається, направляти на розвиток. На розвиток направлялося, на той реальний розвиток, який повинен бути, із 16 сільських рад реально направлялося в 4. Сьогодні ці питання, трошки, я думаю, не трошки, а значно більше направляються. Да, десь є дисбаланси, але вони є завжди. Саме головне розуміти, як дисбаланс 16-го року, ми розуміємо, вирівняти балансом 17-го року. І ці питання сьогодні стабілізуються. На побажання журналістів міський голова озвучив найбільше досягнення об'єднаної громади, які могли б слугувати, підкріплюючи сказане світлинами тих позитивних змін, що відбулись в Балтській об'єднаній територіальній громаді. Для мене, для міського голови, важливе питання там капітального ремонту доріг. А для того, щоб його в Балті побудувати, нам треба 250 мільйонів тільки на цей рік, щоб відбудувати магістраль. Ну для жителів вулиці Балтська, де вирівняний цей асфальт, для них більш нічого, в принципі, поки що не треба. Бо в них є світло, у них є асфальт, і їм вірнити ще вода. Для мене, для міського голови, є велике досягнення придбання, по суті, 10 одиниць комунальної техніки. Кожен фотознімок є наочною демонстрацією тих переваг, які отримали сільські населені пункти, вулиці та будівлі міста, заклади шкільної та дошкільної освіти. Завдяки бюджету об'єднаної територіальної громади вони нарешті мають не лише достойний зовнішній вигляд, а й суттєво покращені умови функціонування. 16 фельдшерсько-акушерських пунктів громади в 2016 році оснащено мопедами для оперативного реагування на виклики пацієнтів. В 2 населених пунктах створено житлові приміщення для медичних працівників при медичних закладах. І робота в даному напрямку продовжується. До того ж, культурне та спортивне життя громади розширило горизонти не лише до державного, а й міжнародного рівнів. На базі Балтської об'єднаної територіальної громади проводяться міжнародні спортивні змагання людей з обмеженими можливостями. Фестиваль байкерів «Балтанка». Налагоджено міжнародні зв'язки по обміну учнівською та студентською молоддю з розвинутими країнами Європи. Найважливішими пріоритетними завданнями розвитку об'єднання є програми, направлені на розкриття потенціалу молоді, інтелектуальної та спортивної еліти Балтської об'єднаної територіальної громади та багато-багато іншого. Кожна галузь соціально-економічної, медичної та культурних сфер розвитку громади отримала відчутну підтримку та стимул до розвитку. Якщо проговорити про 16-й рік, то я чітко знаю, що в будь-якому сегменті нашої громади і в структурному підрозділі у нас є ті досягнення, яких не було вчора. Задача, яку я ставлю перед собою, перед людьми, хто сьогодні працює в системі управління, робити сьогодні так, щоб воно було краще, ніж вчора. Все, що є гарне вчора, воно повинно бути збережено і поступово його примножувати. Але є проблема. Проблема розуміння, проблема спеціалістів, проблеми, які виникають, як завжди. Це бюджет, це процеси, це контролі, це все інше. Це бюрократія, яка у нас є. Тобто, ми ж не відірвані від міра сього. Але якщо хочете бути кращими, ви повинні думати не так, як всі, і робити однозначно не так, як всі. І для цього потрібно поступово двигатись. Да, це дуже тяжко дається. Тому що ті задачі, які я ставлю перед начальником відділу освіти, які він розуміє, йому половину не вдається реалізувати, тому що система така освіти є. І в цьому не винен ні Мазур, ні Кулик, чи Гриневич, як міністр. Система така. І цю систему потрібно поступово змінювати. І так само в медицині, і так само в житлово-комунальному господарстві. І так і в фінансах, так по всій системі. Потрібно змінювати людей, потрібно навчати, потрібно вдосконалюватися. Практично півтора року максимально передаємо всі повноваження, які можна передати. Органам самоорганізації населення, головам мікрорайонів, громадським організаціям, молодіжним організаціям. Ми з 1 квітня у нас запрацювали 3 автономні школи. У нас почалися процеси, пов'язані з створенням, з автономізацією первинного рівня надання медичних послуг. І у нас вчора був представник міжнародного проєкту, міжнародної агенції
Сполучених Штатів Америки, ми проговорювали, яким чином ми будемо реалізовувати. У нас запроваджена тематика громадського бюджету. Тобто всі повноваження з точки зору децентралізації, децентралізація має початок, не має її завершення. Тому саме ну, в цьому контексті ми працюємо. І знову таки, тема пов'язана з, ну, з точками росту, з проектами. Зрозуміло, все одночасно розвивати дуже важко, тому кожна комунальна установа і кожен сектор має свої точки росту і бачить своє бачення, ну, яке ми, умовно кажучи, там пробуємо розвивати. Три міських школи йде в автономію. Що це таке по суті? І як воно сьогодні робиться? Сьогодні кошти, які приходять з державного бюджету на дитину, це там, 16 тисяч гривень, вони розподіляються по суті так, що з міських шкіл забирається, йде на сільські школи, бо вони, ну, скажімо так, малокомплектні, там менше дітей, і цим самим міські недоотримують. Ми прийняли рішення, розпочинаємо все ж таки складний етап децентралізації школи. Це фінансове управління з відділом освіти веде ще додатково 3 бухгалтера і їх навчає. Це навчання директорів. Це сама система менеджменту, бухгалтерського обліку і аудиту в самої школі. Але є інша проблема. А що робити з тими школами, коли у нас їх не... У нас там 5 шкіл, які мають 120-150 дітей. Друге – сільські школи, де є по 40-50 дітей. Да, ті школи, де було 15, там 8 дітей, там ми питання вирішили і знайшли спільну мову. Але школи, які мають там, скажімо так, 45-55 дітей, да, ми розуміємо, що то якості знання там нема. Але і закривати її ніхто не буде. Але і яку цікаву форму запропонувати. Якщо ми ці кошти оставимо в міській школі, то де ж тоді знайти кошти на сільську школу? І де тоді якість знань? Тому що в більшості випадків потрібно говорити, що багато хто все ж таки сьогодні ще ходить на роботу для того, щоб ходити. А я хочу, щоб хтось ходив на роботу для того, щоб давати результат. Але не може бути результату в класі, де є 5 дітей. Ну його не буде в апріорі. Там, де була можливість великих базових шкіл, у нас є там село велике, 2-3 села маленькі. Да, ми там відпрацювали систему підвозу, там є якість, там ну, на фоні тих інших значно краще. Тому система освіти досить складна. Ми не говоримо за початкову школу чи дитячий садок. Дитячий садок є в кожному населеному пункті, початкова школа є в кожному населеному пункті. Ми говоримо про ну, досить важливі базові речі. Що буде з дітьми через 10 років? Не все просто сьогодні в питаннях, пов'язаних з опорних школ і автономії. Взагалі підходи до опорних шкіл міняються, додається регламентуюча база, і ми про це заявляємо. У нас там є можливість спілкуватися, там виходить на рівень заступника міністра, на рівень консультантів доволі таких відомих. Найбільш, взагалі, як на мене, сьогодні складний такий сектор – це питання культури. Я міг про це доволі довго розповідати. Сьогодні сама структура, географія нашої балтської громади потребує сьогодні особливих підходів. Не секрет, що чисельність сільського населення зменшується. Я перш за все за сільську культуру говорю. Тому у нас є все-таки бачення і можливість підсилення функцій, як бібліотечних функцій, так і працівників будинків культури і клубів, але для цього треба, ну, скажімо так, обирати якусь іншу модель, ну, за аналогією, можливо, з опорними школами. У нас є бачення, але якщо по питанням там створення своїх моделей в галузі освіти і охорони здоров'я ми самостійно можемо приймати рішення, то якщо приймати рішення будь-які, там, умовно кажучи, створенням якихось певних там опорних будинків культури чи клубів, треба все узгодити з Міністерством культури. Там поки що глуха стіна і деякі наші пропозиції, які туди надходили в письмовому вигляді, ми навіть не отримували відповіді. Тому поки що важко, але ми в будь-якому разі знову зараз їм стукаємо і кажемо, почуйте нас, можливо, наш досвід, ну, скажімо так, не ідеальний, але почуйте, давайте сядемо за стіл перемовини, спробуємо знайти якесь компромісне рішення. Тому що не можна залишати в тому вигляді, в якому зараз. Воно не працює, сама функція не працює. Далі своїми напрацюваннями, успіхами та проблемами у вирішенні деяких важливих питань ділились із представниками засобів масової інформації Одещини і начальники відділів Балтської об'єднаної територіальної громади. Відповідно до чинного законодавства, громади мають бути спроможними у власних податках. І правильно хочеться зазначити, що власні податки дійсно створюють базу спроможності кожної території і кожної громади. Якщо ми починали до моменту об'єднання, це було 17 мільйонів, починали свій бюджет з 38, за 16 рік ми маємо в два рази, це 71 мільйон власних податків. Власних. Це без трансфертів, без освітньої медичної субвенції.
Сьогодні ми розпочали наш бюджет, якщо в цілому брати, був 104 мільйона, а 2017 рік, 1 квітня, це вже 182,5 мільйонів гривень. Це про щось говорить. І завжди основним суб'єктом в будь-яких реформах є житель, є людина, дійсно. Як підтверджує наш міський голова, і завдяки тому, що у нього є бажання працювати, ми його як помічники допомагаємо цьому, заради того, щоб за вікном люди бачили реальну реформу децентралізації на базі Балтської об'єднаної територіальної громади. Наш район сільськогосподарський, левову частку дійсно складає 49%, як і основний податок – це ПДФО, так і основний на галузь, яка наповнює бюджет – це сільське господарство. І тільки дійсно завдяки прозорості, відкритості, завдяки тому, що незалежно від того, що бюджет є і один, це бюджет об'єднаної територіальної громади, вже другий рік старости скажуть, у нас є локальні маленькі бюджети в розрізі кожного податку, в розрізі кожного села. І дійсно кожна людина, староста, може побачити, хто наповнює бюджет його території і яким чином вони дійсно спрямовуються ці кошти на реалізацію тих відповідних кращого, щоб порівняти, що було і що стало. Хочу зауважити, що наша громада не є бутафорія, вона дійсно відповідно до концепції Кабінету міністрів України номер 333 спланована так, як вона має бути, спроможня. У нас 114 бюджетних установ, у нас 1475 штатних одиниць, які утримує об'єднана територіальна громада, починаючи свою фінансову діяльність з 1 січня 2016 року. І коли на сьогоднішній день навіть в нашій державі є території, які думають, як забезпечити 77 статтю бюджетного кодексу. Це в першу чергу заробітна плата, енергоносії, захищені статеві видатків. Ми вже другий рік про це не думаємо. Ми в повному обсязі забезпечені повністю видатками, обов'язковими виплатами на заробітну плату всіх працівників бюджетних установ, на спожиті енергоносії, на продукти харчування, на медичні препарати, які навіть в інших такого нема, як у нас є. Це про це скаже Станіслав Іванович, які ми надаємо додаткові відповідні такі пільги, я би так сказала, при лікуванні хворих в денних стаціонарах. І ми думаємо над бюджетом розвитку. І тільки завдяки дійсно бажанню міського голови, який ставить нам ті реальні, я кажу, резерви наповнення бюджету, ми мали в минулому році 50 мільйонів бюджету розвитку. Ми, як бувший начальник фінансового управління району, хочу зазначити, задають багато питань, а чому раніше так не получалось, а зараз получається? Та тому, що дійсно є суб'єктивне бачення платників податків на території, які поважають свою територію, поважають органи влади. Вони готові, якщо це є прозоро, відверто і разом з ними використання бюджетних коштів, сплачувати реальну суму до казни. Вони готові, і вони це показали, вони це роблять. Вони бачать на тій території, що вони сплативши. Я скажу, от у нас, як я вже зазначила, сільськогосподарський район, і сплата за паї, це відповідно після заробітної плати, це 17% левової частки всіх податків. Так якщо орендар бачить, що їхні пайові кошти йдуть на зупинку, на дорогу, на грейдерування, на дитячий садочок, він каже, да, не секрет, що вони платили фіскальну службу 3%, а пайщику платять 7, 8 і 10. Сьогодні в нас по кругу в об'єднаній громаді це 6,2%. І хочеться з гордістю зазначити, що середня заробітна плата є в підприємствах громади, яка складає 12 тисяч гривень. Тому що людина бачить, тим самим забезпечуючи єдиний соціальний внесок, пенсійний фонд, вона бачить, куди спрямовуються їхні кошти, і вони готові своїх прибутків сплачивать відповідні податки в казну. Объединение ничего не дает с точки зрения бюджета в структуре. То есть, потому что структура доходной частины не изменяется. Если сравнивать, например, сводный бюджет района, я подчеркиваю, сводный бюджет района, который состоит из бюджетов сел и бюджета района, и сравнить с структурой бюджета объединенной громады, никакой разницы нет. Более того, район имеет преимущество необъединенный. Почему? Потому что исполнительная структура, ну это райдержадміністрація, скажем так, она содержится за кошти державного бюджету. А мы повинні утримувати наши виконавчі органи за наши власні кошти. Але, несмотря на то, что структура как бы ухудшается при объединении, за счет качества управления, за счет того, что центр принятия решений один, потому что тут у нас было что? Городской совет, райадміністрація, районний совет.
лебедь, рак и щука очень часто. Тут возникает один центр принятия решений. За счет эффективности управления мы значительно улучшили доходную часть бюджета. Не структурно, а просто в абсолютном выражении. Вот. То есть качество управления дает всплеск доходной части на бюджет. Потрібно вміти заробляти кошти, але це робити чесно і відверто. Ми розпочинали, ну, найскладніший процес – це земля. Ми розробили багато там нормативно-правових актів, упростили їх, зробили один, де сьогодні є 150 підприємств, із яких 40 чесно, відкрито грає в роботу. Що стосується сплати податків. Інших 100 так наближується, в принципі, до цієї норми. Третя група. Як привикли, скажімо так, нічого не робити, так вони не роблять. Ми почали інвентаризацію землі по різних категоріях, і в тому році, ну, вже на 1 січня цього року, нам бізнес, який обробляє, добросовісно показав плюс 1500 гектара землі, яку вони обробляють і сплачують. Якщо раніше там за деякі категорії земель платили 300-500 гривень, то з цього року за кожен гектар такої землі платиться 2000 гривень. А третє, подачки у то, що я куплю вікно за 2000 гривень і поставлю в садик, я 50 тисяч ПДФО не доплатю, давайте ми їх поміняємо. Давайте ви доплатите, ви заплатите 50 тисяч, ми поставимо 20 вікон, і ви будете знати, що це ваше. І такими принципами будемо робити. І окрема категорія сільськогосподарського бізнесу – це одноосібники. Це у нас їх близько 800. Це ті, хто, ну, має свій там 2 чи 3 гектара землі, а насправді він має не 2, не 3, а їх має там 10, 20, 50 і 100. І розказує, що я тут сам обробляю. Так от через електронні карти, які ми придумали, кадастрові схеми і через комісії, які йдуть. І тут сьогодні також ранком були крики, дискусії, недовольні, бо треба платити. Прийшло час платити. Це все починає сьогодні, скажімо так, вилазити із тих всіх закоулків. І воно потихесенько, потихесенько, я думаю, 17-й рік нам поставить крапку в тому, що оці динаміки будуть вищі, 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 вищі. А виходячи із цього, таких фотографій, як тут, буде більше, більше, більше. Сьогодні Балтська об'єднана територіальна громада є успішною і навіть зразково-показовою. Та той короткий термін становлення був край важким та відповідальним. Лише завдяки злагодженим, самовідданим діям міло підібраної команди, харизматичному, талановитому лідеру вдалося втілити реформу децентралізації в життя на території Балтщини, орієнтувати новостворене об'єднання на успіх. На запитання журналістів, чи не було страшно першим розпочинати нову справу, міський голова Сергій Мазур відповів наступне. Однозначно, один полі не воїн. Одним із таких було також прийняття рішення, що все ж таки треба йти, ну, треба йти, тому що це досить нове в Україні, при тому, що ми взагалі нічого не розуміли. Але ми вірили в те, що ми робимо, потім повірили люди, потім почали формувати систему, збирати тих, хто готовий спільно йти в завтра, і на такомусь принципі воно пішло. Аж потім, коли ми створилися, через місяця повинні поступати перші якісь накази чи розпорядження, як діяти діловода. Ми вже це самі на сесії затвердили. Сіли з старостами, говоримо, що нам треба. Нам треба це. В законі написано це. Положення, рішення сесії є. В освіті так, в культурі так. Громада була створена, ну, тобто, де юре, після, перед виборами. Ну, це, скажімо так, юридично. Тобто, по суті, нічого не помінялося. Пройшли вибори. Першого, що ви розуміли обсяг, який впав. 1 листопада 2015 року я офіційно вступив у повноваження. А 1 січня ми прийняли школи, дитячі садки, клуби, ФАПи, амбулаторії. Все повністю з районного бюджету. Все повністю з сільських бюджетів. Повністю за 2 місяці була змінена система. Тому що 4 січня, коли всі вийдуть на роботу, вчитель повинен розуміти, куди він йде, хто йому буде платити зарплату, з яким ми будемо йти бюджетом. РЕС повинен розуміти, хто йому буде платити за електроенергію, газ за газ, де ми візьмемо дрова, вуголь, за що ми будемо лікувати, де ми купимо ручку, бумагу, і як взагалі буде працювати система. Хто поставить штамп на довідки, хто підпише бумагу. На це все було потрачено 60 суток. Суток, не днів, а суток.
Це було досить важко. І так само було важко весь 16-й рік, коли стабілізувалися процес. Коли мої заступники спілкувалися і просили в Києві, їздили різних керівників державних міністерств, дайте наказ, щоб ми могли в селі щось робити. І потім з большим рішенням збиралися великі комісії і оприлюднювався черговий наказ відповідного міністерства, що ось старости мають повноваження проводити нотаріальні дії. Дійсно важко будувати систему знизу, щоб люди розуміли, що воно працює. І ну, це складно, тому що є бюджетний кодекс, є цивільний кодекс, ну, є закони, за які ну, прийдеться відповідати. Для успішної діяльності Балтської ОТГ було створено всі необхідні відділи, серед яких і відділ розвитку громадянського суспільства, очолила який Анна Рибіцька. Успіх розвитку об'єднання привертає все більше бажаючих перейняти досвід. Розширення меж співпраці з іншими країнами спонукали до того, що при Балтській ОТГ було утворено відділ зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації. Самим головним успіхом, я своїм вважаю, по принципу, і я не скриваю, завжди об цьому говорю, саме головне – це особистий контакт. Вот мы сегодня с вами встретились, посмотрели друг другу в глаза и сразу поняли, да, мы работаем дальше. Точно так же было в прошлом году, когда была набрана команда очень сильных управленцев, которые специалисты каждый в своей отрасли и знают, кому чем заниматься. И потом уже общим вот таким фронтом мы пошли за своим лидером, в принципе, за ними идем дальше. Но у нас была создана система голів микрорайонов, в городе была создана, с которыми очень плотно сотрудничал городской совет. В прошлом году мы расширили эти полномочия и стали были выбраны головы микрорайонов даже в селах. Они общаются напрямую с людьми, мы общаемся с ними же, то есть у нас идет процесс коммуникации. Мы стараемся говорить с ними напрямую о том, что важно для жителей каждого села. Так, как делает наш городской глава. Он едет к людям, он с ними общается напрямую. Точно так же каждый отдел у нас общается напрямую. Голова микрорайонов тесно связана с отделом ЖКХ, который занимается остановками, колодцами и бытовыми проблемами, которые годами запущены были проблемы, сейчас они потихоньку решаются. Я глава микрорайона где-то около, ну, больше 5 лет получается, но у нас все время, как-то вот, как говорили, рассказывали, что все по кругу. Начинаешь одно, пока дошли до этого, уже начался другой год. И вот в прошлом году буквально у нас столько реализованных проектов, такого у нас еще не было в течение, ну, от когда я глава микрорайона, у нас такого еще не было. Мы пришли, обратились. Вот раньше как-то было все равно сложнее, все равно как-то на наши просьбы, мы писали, мы говорили, но все время не было папочку в папочку. Сейчас вот мы сказали буквально в течение недели, там, даже пару дней, у нас эти вопросы решаются. И люди уже видят, что не надо ждать. Вот пришли, сказали, сделали, все. И у них какая-то более, ну вот они, инициатива больше тоже их уже поднимается. Они уже, раз нам сделали это, значит мы можем еще что-то попросить, мы можем что-то еще сделать. Через те все, что мы робимо, и через те, что нам помогают сьогодні и бизнес, и наши коллеги голови мікрорайонів, органи самоорганізації, я чітко впевнений в тому, що ці процеси ми прискорюємо і прискорюємо їх не з точки зору 3-5-10 років, а з точки зору там місяців, тижнів, інколи це буде там рік-два. Порівняти зміни якості життя в населених пунктах після об'єднання мають змогу старости, більшість з яких не одне скликання працювали на посаді сільських голів. Ми були одні з перших з питань об'єднання. Якщо люди чогось захочуть, то вони все це зроблять. Чому ми успішна громада, я хочу повторитися, як усі? Тому що ми об'єднувалися не навколо якогось міста чи населеного пункту, ми об'єднувалися навколо лідера. Розумієте, якщо в громаді є лідер, тобто, якщо громада обере собі такого лідера, поставить на нього ставку, то, звісно, легше об'єднуватися. До чого я веду? У нас із 16 сільських голів, які працювали на цих посадах до цих пір, я працюю 15 років, а решта працюють практично вже 10 років на посадах сільських голів. То 16 двоє не балотувалися на посаду старости, а всі решта і всі залишилися на своїх посадах. Більше того, коли після об'єднання спочатку всі населені пункти громади обирали собі мера. Тобто спочатку був обраний мер всієї територіальної громади, і тільки потім
за розпорядженням були призначені вибори старост у тих населених пунктах, які голосували за свого мера. З 16 сільських голів 14 залишилися на посадах. Спочатку ми були ВО старост, а потім ми залишилися на посадах старост. Ми об'єдналися і ми не пожаліли про це. У нас є потенціал, у нас є ще багато планів, багато задумок. Люди мали навколо кого об'єднатися. А ідей багато, і якщо в нас такий локомотив, то ми поїдемо, потягнемося, то точно. Наше село найвіддаленіше від центру нашої громади, 25 кілометрів на північ нашого району знаходиться, складає населення 747 осіб. Як ми об'єднувались? Конфліктів в нас не було в селі, в нас достатньо гарний був склад депутатського корпусу, і ми відразу прийняли пропозицію Балтської міської ради, де нас запрошували до об'єднання. Ну, все пройшло на правильному законодавчому рівні, все було так, як потрібно, обговорення, засідання сесій, обговорювалося на засіданнях виконкомів, в колективах, всі люди були тільки за. Звичайно, були побоювання, як і скрізь, що про це говорив Сергій Сергійович від деяких опонентів наших, що дійсно закриють сільську раду, нічого не буде, все закриється, школа закриється. Але як показав час і достатньо короткий час, що ніде нічого не закрилося, людина як могла прийти в колишню сільську раду, зараз може прийти в старостат, отримати все, що їй необхідно. Ми повністю обслуговуємо населення так, як обслуговували до цих пір і, мабуть, набагато якісніше. Ось, які плюси ми отримали від цього? Звичайно, найбільший плюс – це збільшення фінансування. Ось, наприклад, я вчора навіть відкрила бюджет 2015 року. Весь наш бюджет складав приблизно 533 тисячі. Більша частина – це була дотація з районного бюджету. Ми завжди була дотаційна сільська рада. Ось, 400, приблизно 1 тисяча йшла із 533 на оплату праці з нарахуваннями працівників бюджетної сфери. Це утримувався апарат сільської ради, дитячий садочок і сільський клуб. Все інше, що залишилося, це оплата енергоносіїв, продукти харчування для дитячого садочка. І все, що було на розвиток 2015 рік, це складало 57 тисяч. Ну, що можна було зробити за 57 тисяч на протязі цілого року? У минулому році завдяки об'єднанню і завдяки ще тому, що нам надійшла інфраструктурна субвенція, на розвиток в нас пішло більше мільйона гривень. Вирішилися буквально всі ті проблеми, які, скажімо так, мучили наше село багато років. У нас достатньо велика школа, вона розрахована на 480 учнів. Проєктна потужність її, на даний час там навчається 100 діточок, ось, але школа велика, її потрібно утримувати, і болюче питання це було погане енергозбереження завдяки тому, що в нас були старі, пошарпані, дерев'яні рами, які пропускали холод, дуже незатишно було в кабінетах. Минулому році провели заміну повністю завдяки інфраструктурній субвенції вікон на пластикові, металопластикові. Також в нас була велика проблема освітлення села. З 2009 року ми ніяк не могли вирішити. Зробили документи, недостатньо коштів на встановлення лінії. Доки знайшли на слідуючий рік кошти, вже застаріли документи. Потрібно, ну, так, ми ходили по кругу, ходили. В минулому році проведено лінію, встановлено 63 ліхтарі. Крім того, вирішувалися багато питань зміцнення матеріально-технічної бази наших закладів – освіта, культура, медицина. В тому числі ми отримали і мопед для фельдшера. Ми розпочали ремонт нашого ФАПу, в цьому році планується його завершення. Культура, вона завжди була на такому достатньо поганому рівні, для неї не залишалося просто коштів в колишній сільській раді. Тепер вони мають на чому працювати, вони працюють. Для дитячого садочка теж багато чого закуплено, і дитячі майданчики, і теж ноутбуки. Оці всі такі процеси пішли.
Освіта в Балтському районі завжди була на гарному рівні, а з утворенням об'єднаної громади на фінансування освітньої галузі направлено майже 60% бюджету. І натомість освітяни ще і ще раз доводять, що Балтщина має гарний інтелектуальний потенціал. Я нещодавно, місяць назад, був на форумі, який організовувала Асоціація міст України, місто Первомайськ. Ну і так нам представляли свої цифри інші колеги у порівнянні. Так от Первомайськ має 9 тисяч учнів. І цифри досягнень їхніх. У них за минулий навчальний рік 26 було переможців обласних і, відповідно, один всеукраїнський. Ми маємо 3 тисячі учнів по всій громаді, в нас 32 переможці обласних і 3 всеукраїнських. Я думаю, ефективність роботи приблизно втричі, так би мовити. Да? Якщо ми кажемо про бюджетні процеси, то із 182 мільйонів бюджету громади, 92 – це освіта. І якщо взяти минулий рік, це теж більше 50%. Я думаю, небагато ви знайдете громад чи, скажімо, інших бюджетів, де освіта займає більше 50%. Я думаю, достатньо непоганий аргумент, респект керівництву і розумінню, що освіта – це майбутнє будь-якого розвитку суспільства. В традиціях Балти достатньо непогані показники у плані якості. Так, скажімо, 5 років назад у нас була дитина, яка отримала бронзову медаль на Всесвітній олімпіаді з екології. Я думаю, це достатньо непоганий результат, який ми можемо гордитися ним і показувати, що ми маємо достатній результат. Скажімо, минулий рік у нас дитина була призером всеукраїнського конкурсу Малої академії наук з фізики. До речі, це мій вихованець, мені приємно говорити про це. Да. Тому показники якості – це головне. Те, що говорив Сергій Сергійович, це основа для того, щоб створити якісні знання і якісне надання послуг. Саме в цьому ми вбачаємо майбутнє. Ну тоді в якості передовика, як ви можете оцінити такий інструмент підвищення рівня освіти в області, як запровадження онлайн-ресурсу підготовки до ЗНО, який запропонував губернатор. Чи буде це ефективно? Да, дякую. Це один з таких передових кроків. До речі, завтра до нас приїжджає поважна громада, яка саме буде працювати в цьому контексті, буде з нашими працювати випускниками. Семінар відбудеться в школі номер 3. А хочеться сказати окремо, що чим більше таких от кроків буде в плані підвищення якості, в плані самоосвіти, перш за все, молодого покоління, мабуть, це за завтрашній день, адже світ розвивається і неможливо одній конкретній людині, ми кажемо про педагога, віддати людині все. Адже головне завдання – навчити людину самому отримувати знання. Тому даний проект, на мій погляд, це проект майбутнього, який дозволить розкрити свій потенціал кожній молодій людині. Ще багато щирих, приємних слів прозвучало на користь новоствореного об'єднання та його лідера Сергія Мазура. Та найголовніше те, що люди повірили молодому креативному керівнику, пішли за ним і намагаються кожну справу, велику чи малу, зробити якнайкращі і в найкоротші терміни. Адже лише тепер з утворенням ОТГ люди відчувають, що працюють на себе, покращують умови життя для себе та своїх дітей. Тож всі разом рухаємось вперед, орієнтовані на успіх.